Завтра сходимося, будемо різати та їсти. Завтра неділя, перед Миколаєм, ви з'їдетеся і всі поділитеся смачним. Дякую. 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 Щоб ви знали, що ви не є забуті, ми про вас пам'ятаємо. Дякую. Ще друга коробочка. Дружить. Аноченко Юрій Володимирович. Сьогодні ми мали нагоду тут приїхати на деокуповану Херсонщину, де насправді цей населений пункт був довго в окупації, а сьогодні люди вже повертаються і пережили окупацію, і інші повертаються. Завдяки нашій патріотичній фундації «Мудра справа», нашому логістичному центру «Бусики», які сьогодні продуктові набори, які розвозять, роздають. Тому працюємо, служимо, допомагаємо насправді тим, які дуже сильно цього потребують. У нас зібралося 28 чоловік із села. Ми в 4 утра встали, все хазяйство випустили, плачучи пішли. Дійшли ми до переїзду, почали вистріли, ліс горів. Дійшли ми до Архангельська, там нікого не було з руських, нам помогли переправитися через річку. Там йшли до Орлова пішки, а там уже солдати нас забрали. Будьте здорові, Лідія. Кошульський Олександр, 4. 2. Будьте здорові. Ця допомога, продуктові набори були виготовлені за фінансової підтримки КНЕВА, канадської організації. Також ті бусики від нашої організації з Франції «Лувр Оріон». Тому так, дякуємо за ту жертовну підтримку, яку сьогодні наші партнери дають через руки церкви, а церква далі може її адресовувати і допомагати. Дякуємо. А дітки ще є? Ні, ні, дітки вроді всі. Ще є ковдри. Може хтось? Та ні, ну тобто, може... Як вас звати? А ще дітки є тут? Ну, вони не прийшли просто. Так треба їй передати теж. Я зараз все, ми будемо тут вигружати декілька комп'ютерів. Найважливіше – це довіра. Так, бачимо, так, що справді, що допомога йде дійсно до людей. Не десь там розходиться по кишенях, але доставляється тим, хто потребує. То в тій довірі ми можемо багато чого разом зробити. Але завтра в неділю скличте всіх людей, той коровай поділіть між собою. Добре? Добре, щасливо. Дякуємо велико всіх людей наших, насельчан. Кажуть, що за кожним великим чоловіком стоїть змучена жінка. Ой, так! До побачення. До побачення. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу.